Яка відповідальність може бути і чи є вона для тих, хто, переміщаючись в інше будь-яке місце проживання, не стає одразу на облік до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки? Так, дійсно, така відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення і передбачає собою штраф у розмірі біля 350 гривень. Це якщо людина самостійно не становиться на облік, але ж передбачена також її відповідальність статтею 200 з позначкою 1 за нез'явлення за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І тут вже штраф складає від 3400 гривень до 5100 гривень, тобто значно більше. І якщо буде встановлено ознаки злісного ухилення від мобілізації, навіть передбачена і кримінальна відповідальність. Мобілізація у воєнний час. Чи стосується вона всіх з 18 до 65 років, чи окремих категорій? Тут треба ще поділити на дві категорії. Перш за все, це з'явитись для того, щоб стати на облік у відповідному центрі. Тобто, якщо військовий спеціаліст, він перемістився з однієї області до іншої, має держава знати, де та скільки спеціалістів вона має, саме військових. Те, що стосується безпосереднього розпорядження прибути до пункту комплектування, то буде дуже залежати від категорії осіб, що призиваються. Бо ті особи, що не проходили попередню підготовку, які мали так званий білий білет, вони наразі можуть бути задіяні десь в цивільному плані. А якщо це вже підготовлені спеціалісти, то їх держава закликає в першу чергу стати на захист. І наразі розпорядження всі, які стосуються безпосередньо прибути та здійснювати оборону, це військові спеціалісти. В другу чергу це всі військові зобов'язані для того, щоб держава могла зрозуміти взагалі, де хто перебуває, яка категорія населення, в якій кількості, тобто те, що стосується безпосередньо повістки прибути та надати свої документи, підтвердити присутність. Тут дещо інше. А вже у тому випадку, якщо є наказ, якщо є мобілізаційне розпорядження і особа не підкорюється такому наказу, то, можливо, навіть кримінальна відповідальність і передбачене покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років. І якщо судова практика за ці 8 років різнилася, я впевнений, що зараз будуть досить жорстко ставитися до тих, хто ухиляється від свого конституційного обов'язку.